А вы? Я верю, а вы? А я нет. Почему вы не верите? Не знаю, не верю в це. Я, звичайно, вірю в те, що Україна переможе, тому що я, як і всі патріоти нашої країни, люблю Україну. І, звичайно, це залежить від народу. І якщо ми будемо підтримувати нашу Україну, то Україна завжди переможе. Звісно, віримо ми в Україну. Поки ми тут живі, наша кров тече в наших жилах. Ніхто нашу Україну не візьме, і ми її не здадимо. До останнього вдоху будемо. Я представляю вільну співдружність «Прапор». Ми тут вже 4 місяці, рахуючи з березня, проводили акцію і ставили, піднімали наші жовто-блакитні прапори. І от тепер ми маємо цілу акцію на всьому Майдані, що у нас весь Майдан жовто-блакитний. І ніхто вже майже не перепитує, чому у нас саме жовто-блакитний прапор. Це дуже класно, тому що я вірю, що у нас скоро буде саме жовто-блакитний прапор. Я вірю, що українці стануть духовними людьми, якими вони є насправді. І дух буде вище за матерію. Тобто зверху буде сонце, а знизу буде матерія, вода. І тоді дух буде запліднювати матерію, народиться нове життя, новий дух, нове сонце, нове все стане, наша земля оновиться абсолютно. Так що я вірю в Україну. Я бажаю Україні щастя. І пам'ятаємо, рабів до раю не пускають. Треба боротися і пам'ятати, що ми гідні люди. Я люблю її, тому що це мій дім. Я тут народився. Тут народились мої пращури. Вірю в Україну, ми переможемо, тому що інакше бути не може. Ми цього заслуговуємо. Я вірю в Україну, я вірю в її будущее, тому що Донецьк – це Україна, Донбас – це в цілому Україна, і все буде добре. Все, что происходит в нашей стране сейчас, заставило меня вспомнить предсказание, которое я слышала еще 20 лет назад, о том, что в нашей стране будет противостояние между Европой и Россией, и большие народные возмущения. В результате этих возмущений народ научится управлять государством. И в нашей стране должна выработаться такая новая система управления государством, которой еще нет нигде в мире. Дальше возродится старая православная вера, и просто православие – это название старой веры, дохристианской, которая значит «правь, высший мир славе». И христианское православие переродится на старое православие. И от нас это пойдет на всю Европу. И люди научатся взаимодействовать с силами природы. И наша страна после этого пойдет на очень большой экономический подъем. А дальше начнутся катаклизмы природные, но нас они не коснутся, и всех людей, где переродится мировоззрение, близкое к природе, эти катаклизмы не коснутся. И впоследствии, так как у нас, мы окажемся на вершине и станем центром по духовности поднятия всего мира. Слава Україні, роду Всевишньому слава, героям слава. Я вірю в Україну, тому що Україна єдина. Слава Україні! Я вірю в будущее України. Звісно, я вірю в будущее України. У України блестяще європейське будущее, і ми всі вместе його построїмо. То, що відбувається сьогодні, війна, це все, звісно, довели регіони. Партія регіонів, комуністів, фракція Литвина, хто там ще був, не пам'ятаю. В общем, Україна победить, сомнення нет, ну, возможно, потеряє територію Донбаса. Я именно оттуда, і там уже процентів 90 за Росію. Людей... Ну, зомбировала ихняя пропаганда российская. Сильно зомбировала. Мои кумовья уже со мной не говорят. Близкие люди со мной не говорят. Поэтому пропаганда сильно подействовала. И отвоевать очень тяжело будет. Но отвоюем, думаю. Я вірю, що Україна єдина. Слава Україні! Я пишаюся тим, що я українка. Звичайно, в Україну я вірю. Україна – це моя батьківщина, і я вірю, що разом ми переможемо. Взагалі, я вірю в Україну, бо зараз ми опинилися в такому становищі, що ми повинні усім населенням, усім народом об'єднатися заради
миру на нашій землі, на нашій країні, біля наших кордонів. Звичайно, вірю в країні, де прекрасні люди, де прекрасні наші неозорі лани, степи, гарне небо. Ну, не може бути, щоб залишилось без майбутнього. Ми найкращі, ми переможемо.